Давай, давай сюди. Пацак, не залази. Боже. Ого. Ну, то тут десятка. Пацак не видержи. Всім привіт. По вашим проханням, сьогодні зробимо модернізацію мого підсака, який мене ні разу не підводив на риболовлі, але із-за малої голови велику рибу було не зовсім зручно брати. Вимоги у мене до підсака дві. Він повинен бути надійним і поміщатися в чехол довжиною 1 метр, щоб було зручно транспортувати на багажнику велосипеда. Дістаю підсак. Це оригінальний каперлан. Ручку залишу цю, а от голову поміняю. Голова буде брейновська, трансформер. Посилання, де купував, залишу в описі. Голова йде більш фідерна, але якщо обережно, то можна і велику рибу з нею брати. Кріплення зроблені надійно, на перший погляд. Нам знадобиться стійка для вудлища. Знімаємо рогачик. Різьба там ідентична, як у підсака. Знімаємо трубку. Залишаємо саме кріплення з різьбою. Знімаємо голову з підсака, розкрутивши гвинт. Розплавляємо термоклей. Не треба недооцінювати силу термоклею. Наносимо на кріплення. І поміщаємо в ручку. Після застигання знімаємо зайве. Ручку можна замінити старою вудкою, якою не користуєтесь. Від неї треба буде перших 2 коліна. Кріплення вийшло доволі міцним. Голову підсака можна міняти на іншу при потребі. Різьбове кріплення в них йде стандартне. Також в нагоді на рибалці буде складна садова пилка. Примотаємо гумовою стичкою до ручки підсаки. Розклавши на всю довжину, ми можемо підпиляти геляки, розчистити місце для риболовлі. А також пилку можна зафіксувати ось так, і в такому положенні вона буде слугувати гаком. Можна буде зачепити геляку і підтягнути до себе, на якій застряг ваш уловистий воблер чи блешня. Якщо відео було корисним, підтримайте його вподобайкою. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою!